Гліб Паламарчук. Хореографія. Київ. Крамп – це вуличний стиль. Зародився в LA. Він зародився в 2000-х. Хтось вважає його більш агресивним. Мені, по відчуттям, крамп є найемоційнішим стилем. Я знайшов певних дуже важливих для мене людей. Саме мій тренер в свій час став для мене моїм другим батьком. У мене немає батька, він помер, коли мені було 6 років. Усвідомлення прийшло десь, от якраз таки, коли я почав займатися крампом. 10-11 років було, то я такий, ось, як воно взагалі живеться без батька. Ну, звичайно, мені не вистачало якраз таки батьківської любові. Це важливо для дитини. Завдяки моєму тренеру та танцю зміг пройти цю проблему і прийняти це. Своїм виступом я хочу надихнути усіх, кому це сьогодні потрібно. Робіть круто свою справу життя, і саме вона стане ліками у важку хвилину. Скільки можна лити? Скільки можна бавити слова, вони не діти. Ніж бетонні плити пробивається, кричить трава, я жива. Не дайте їй руку, відступіть їй світла, дайте води. Я ж бачила, я зрозуміла, знак усе навпаки, і усе не так, навіть ти. Ти не пала, обіцяй мені, пала, обіцяй мені, що завжди горітиме світло в твоєму вікні. Пала, обіцяй мені, хай навіть не збудеться, що завтра негайно і невідворотньо відбудеться. Бо обіцяй мені, бо обіцяй мені. Вау! Глібе, дякуємо тобі за цей перформанс. Це так цікаво. Це прям, ну, це не просто танець. Ти розповідаєш історію. Це, можна сказати, свого роду театр. Клас. Я вражений. Ну, я не перестаю вражатися. Я тут кожного разу просто, хто б не вийшов на цю сцену, я вражений. Ну, що за люди у нас? Михайло, ти вмієш так? Взагалі. Нічого подібного я не вмію. Жодного руху я не повторю, на жаль. Це було дуже класно. Аню? Я взагалі, скажу чесно, я не знала, про що це крамп. Але зараз я в шоці, тому що це про розмову, це про глибину, це про внутрішній стан. Кожний рух, котрий ти робив, це було про щось. Це не просто спорт, це не просто рух, а в цьому був сенс. І як хлопець у твоєму віці може настільки відчувати все? Тобто це неймовірний талант. Дякую тобі за те, що розкрив для нас цей вид мистецтва. І я не знаю, де навчитися цьому? В інстаграм пишіть. Добре. Та де? На сцені Україна неймовірних людей. Тільки в нашому шоу можна навчитися майже будь-чому. Може, не все одразу, доведеться трохи попрацювати, так? Так, я чую, що з тобою прям ціла банда прийшла сьогодні, так? Хто це? Розказуй. Правда. Мої друзі, 4 друганчика. Так, а ви теж крампери?
Ні, ми просто друзі. Ага. Багато Гліб проводить часу саме в танцях, так? От буває таке, що ви йому телефонуєте, каже, Гліб, пішли там кудись. Да, він каже, ні, у мене крам. Мені здається, що Гліб проводить абсолютно все своє життя в танцях, тому що навіть коли ми гуляємо, в моменти, коли ми не спілкуємось, наприклад, їдемо в метро, він в будь-який момент стоїть і просто танцює. Йому без різниці, де в центрі, в метро, в кафе. Він просто стоїть, не звертає ні на кого уваги і танцює. А ви ходите по вагону і кажете, це наш друг. Да? Це наш друг. Андрію, які у тебе стосунки із Крампом? Я помітив, що твій танець, він такий, яким ти є. Ну, як мінімум, як я тебе бачу, такий. Щирий, жорсткий, напевне, чесний. Дякую тобі. Вероничко, ну, я впевнений, ти любиш танцювати. Так, мені дуже сподобалось, ти неймовірно. Денисе, Анастасія. Дуже цікавий був виступ, особливо поєднання такого жорсткого танцю із лірикою. У мене мурахи. Я побачила, що ти проживаєш кожен свій рух, так по-чоловічому, але в кожному русі є сенс, який ти заклав сам. Це дуже видно. Дякую. Влада. Дуже круто. Крамп бачу дуже рідко зараз, останні, напевно, років 10. Чомусь в нашій країні цей стиль якось згас. Але завдяки таким людям, як він, я думаю, тільки-тільки от все буде зараз розпочинатися. Дуже круто, ну дуже-дуже-дуже круто. Я думаю, що вам буде про що поспілкуватися трохи пізніше, так? Дякую. Ну що, і ще раз давайте подякуємо нашому прекрасному, талановитому, неймовірному Глібу Паверчуку. Дякуємо!